історичних наук, доцентом кафедри суспільно-гуманітарної освіти Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Сьогодні ми будемо говорити про вивезення населення на примусові роботи до Третього рейху з території Рівненщини. Друга світова війна, як одна із найбільш трагічних подій ХХ століття, суттєво вплинула на історичну долю багатьох народів, зокрема українського. Населення України, окрім важкого тягаря військових дій, пережило жорстокий окупаційний режим, складовою якого було вивезення і експлуатація людських ресурсів на користь Німеччини. У різних адміністративно-територіальних утвореннях того часу означені процеси мали власну динаміку, масштаби та організаційні характеристики. На території Рівненської області, яка входила до складу Рейхскомісаріату «Україна», вивезення населення на роботи до Третього рейху розпочалося восени 1941 року і тривало до березня 1944. Мобілізаційні акції передбачали використання комплексу методів різного характеру – від так званих заохочувальних до силових. Вербування робочої сили упродовж усього періоду окупації було одним із першочергових завдань агітаційно-пропагандистської діяльності німецької адміністрації. Основним засобом впливу, зокрема на свідомість мешканців Рівненщини, стала легальна україномовна преса, через яку окупаційна влада реалізовувала ідеологічний вплив для формування вигідних для окупантів уявлень щодо роботи у Німеччині та Австрії. З цією метою публікації з відповідним смисловим навантаженням з'являлися на сторінках Волині, Костопільських вістей, Голосу Сарненщини, Жіночого двотижневика «Українка» та інших видань. Важливим інструментом впливу на масову свідомість стало розповсюдження серед населення дрібної друкованої продукції, листівок, оголошень, ілюстрованих брошур та наочності, фотознімків, великоформатних чорно-білих та кольорових плакатів. Жанрова різноманітність та кількісно-якісні параметри яких засвідчують про значні фінансові витрати, вкладені німцями у їх розробку. До того ж, практикували імітації урочистих проводів добровольців та спеціально підготовлені розповіді псевдоостарбайтерів, що нібито проїздили у відпустку. У такий спосіб, за допомогою формування низки влучних образів, німецька влада здійснювала планомірний психоемоційний вплив на населення окупованих територій. Проте дієвість означених засобів була недостатньою. Серед основних причин низької результативності кампанії можна назвати недовіру населення, зумовлену досвідом рідних і близьких, адже реальне життя українських робітників, які перебували у Третьому рейху, суперечило поданим інформаційним матеріалам. Після усвідомлення неефективності агітаційно-пропагандистських форм вербування, німецька влада з 1942 року почала апробувати в регіоні примусові методи, які уже з весни стали домінуючими. Для врегулювання процесу залучення до праці у 1942 році було розроблено загальні вказівки з вербування і використання робочої сили зі Сходу. Реалізація насильницької концепції забезпечення економіки Німеччини робочою силою відбувалася шляхом розсилання повісток із погрозами проведення масових облав та індивідуальних захоплень. Для того, щоб виконати висунуті владою вимоги, кожному населеному пункту визначали певну кількість мешканців для відправлення до рейху, незалежно від бажання, сімейного та майнового стану. Формою покарання за відмову їхати на роботу до Німеччини стало навіть спалення сіл. Як наслідок, потужна вербувальна кампанія з щиткою системою примусових заходів дала змогу окупаційній владі досягнути достатньо високих показників вивезення населення окупованих територій. За уточненими нами даними, на примусові роботи до рейху з території Рівненської області було вивезено не менше як 28 783 особи, з яких приблизно 54% вивезли у 1942 році. У період розпалу примусового вивезення, що припав на квітень-червень 1942 року, траплялися і окремі випадки добровільного зголошення на виїзд, причинами яких були незадовільний економічний стан жителів краю, страх різного роду переслідувань, вплив агітаційно-пропагандистської кампанії. Поширеною була і так звана вимушена добровільність виїзду. Втім, немасовий характер описаних явищ дає підстави стверджувати, що відсоток населення, яке добровільно виїхало на роботи до Німеччини з території області, є незначним. У 1943 році показники вивезення на примусові роботи до рейху були у порівнянні нижчими через часткову вичерпаність людських ресурсів і посилення опору населення регіону.
Відтак, частка вивезених склала орієнтовно 21% від загальної кількості вивезених з території Рівненщини. Найбільшу активність примусових акцій зафіксовано у квітні-травні 1943 року, після чого спостерігався певний спад інтенсивності даного процесу, а наприкінці року його повторна активізація. На початку 1944 року вивезення мешканців Рівненщини німці реалізовували у формі так званої евакуації. За нашими підрахунками, у такий спосіб було вивезено близько 8% від загальної кількості вивезених з краю людей. Продовження означених акцій у регіоні унеможливив наступ Червоної армії. Насильство окупантів спричинило протидію місцевого населення, яка виявлялася у формі втеч, навмисного інфікування хворобами, самокаліцтва, підкупу відповідальних за вивезення осіб, приховування реального віку, зміни місця проживання, вступу на службу до німецьких органів та установ. Водночас відчутним був опір іноземному поневоленню членів націоналістичних, повстанських та партизанських організацій, що проявлявся у формі усної антинімецької агітації, поширення тематичних листівок, влаштування диверсій та збройних нападів на ешелони, які вивозили людей. Усі вище означені дії значно ускладнили реалізацію німецьких планів вивезення у регіоні, однак повністю захистити мешканців вони не змогли. На основі проведеної нами статистичної обробки матеріалів фільтраційних справ, які зберігаються у Державному архіві Рівненської області, вдалося з'ясувати, що приблизно 65% вивезених з території Рівненщини остарбайтерів складали чоловіки і орієнтовно 35% – жінки. Найчисельнішою була група остарбайтерів 1921-1925 років народження, яка складала орієнтовно 45% від загальної кількості вивезених з області. Тобто, у переважній більшості це була молодь, якій на момент вивезення виповнилося від 16 до 23 років. За національною приналежністю, більшість вивезених мешканців краю, а саме 94%, були українцями і вихідцями із сільської місцевості. Продовж усього часу політика Німеччини стосовно остарбайтерів, серед яких були і мешканці Рівненщини, незважаючи на періодичне внесення коректив та незначні послаблення, носила дискримінаційний характер. Законодавчо основні положення щодо їх облаштування регламентувало Головне управління безпеки Рейху у так званих указах остарбайтерів, що з'явилися у лютому 1942 року. У документі було передбачено основні принципи утримання, побутового, матеріального забезпечення остарбайтерів, що принижували людську гідність. Зокрема, закриті табори з охороною, спеціальні розпізнавальні знаки, номери, чітка регламентація робочого дня, низька оплата праці, обмежений раціон харчування, спеціальне оподаткування, систематичні покарання, сувора заборона міжособистісних стосунків між остарбайтерами та німцями, неможливість задоволення духовних та культурних потреб та інші обмеження. Основним документом примусових працівників вважали робітничу картку, а згодом так звану трудову книжку. Із 1943 року на фоні погіршення становища Німеччини на фронтах, нестачі робочої сили на підприємствах і у сільському господарстві та актуалізації потреби підвищення рівня продуктивності праці іноземних робітників, де-юре почав розгортатися процес поступового покращення становища остарбайтерів. Проте вказівки щодо зміни харчового раціону, житлово-побутових умов, оплати праці, запровадження загальноприйнятих соціальних гарантій та відмови від наскрізної системи покарань здебільшого реалізовані не були. Натомість значна кількість остарбайтерів проходила випробування концтаборним режимом. Адаптація остарбайтерів з Рівненської області в чужорідному соціумі залежала від сфери зайнятості, умов праці та проживання. Цей процес ускладнювали низький рівень грамотності, мовний бар'єр та низка інших чинників. Складнощі перебування жителів Рівненщини на примусових роботах у Німеччині та Австрії були зумовлені передусім їхнім статусом безкоштовної робочої сили, про цінність життя якої не йшлося. Основне призначення остарбайтерів німецька влада визначала як їхню покірну працю за будь-яких умов і обставин для розвитку німецької економіки та перемоги армії. На основі проведених статистичних розрахунків вдалося з'ясувати, що із загальної кількості вивезених на примусові роботи до Третього Рейху мешканців Рівненської області, практично однакову кількість людей було задіяно у сільському господарстві і промисловому секторі – орієнтовно по 37%.
Здебільшого остарбайтерів з Рівненщини використовували на важких трудоємних роботах як допоміжну робочу силу на заводах, фабриках, шахтах, дрібних підприємствах, на залізничних станціях, значно рідше як кваліфікованих робітників. Через наскрізну регламентацію праця у промисловості була складнішою, ніж робота у сільському господарстві. Можливості та темпи пристосування сільськогосподарських робітників залежали переважно від особистісних рис та лояльності господарів. Перевагою роботи у названій сфері було те, що тут люди подекуди отримували свободу пересування. В такому середовищі іноді спостерігалися випадки налагодження доброзичливих стосунків між господарями та остарбайтерами-рівнянами, які продовжувалися після повернення останніх на батьківщину. На завершальному етапі війни перед радянським урядом постала проблема репатріації громадян, вивезених на примусові роботи до Рейху. Радянський Союз був зацікавлений у поверненні переміщених осіб з огляду на низку причин, серед яких компенсація демографічних втрат, використання людських ресурсів у післявоєнних відбудовних процесах, поповнення лав армії, попередження еміграційних виявів, що могли детермінувати поширення антирадянської агітації. Репатріація вивезених на примусові роботи до Рейху українських громадян в цілому була неоднозначним процесом, який з одного боку остарбайтери розглядали як можливість повернення до своєї родини, а з іншого існував страх бути засудженим за уявні порушення. Формування мережі різного роду фільтраційних, збірно-пересильних, контрольно-пропускних, приймально-розподільних пунктів і таборів передбачало зосередження репатріантів у визначених місцях, їхній кількісний та якісний облік, розподіл для подальшого використання на відбудовних роботах і виявлення так званих ворожих елементів. Для проведення репатріації радянське керівництво ініціювало прийняття низки документів, які регламентували процес повернення громадян та створення відповідних допоміжних установ. Керівництво репатріаційною роботою виконувало управління уповноваженого у справах репатріації громадян Радянського Союзу з Німеччини та окупованих нею країн. При уряді України у 1944 році було організовано відділ у справах репатріації радянських громадян. На Рівненщині з березня 1945 року функціонували Дубенський, Здолбунівський, Рівненський приймально-розподільні пункти. А з червня 1945 до 1953 року діяв Рівненський обласний відділ у справах репатріації. Вищеназвані установи займалися прийомом і облаштуванням осіб, що поверталися в область. Однак у їхній діяльності прослідковувалася низка недоліків організаційного, матеріально-технічного, соціального та іншого характеру. В результаті опрацювання численних архівних матеріалів вдалося з'ясувати, що станом на 1 січня 1947 року у Рівненську область повернулося 17 842 особи. У наступні роки кількість репатріантів, які поверталися в регіон, була незначною. Так, впродовж 1949 року сюди прибули 44 репатріанти, у 1951 році – 50, у 1952 році – 22 особи. Порівняльний аналіз чисельності вивезених з Рівненської області та репатрійованих сюди до 1953 року дав змогу констатувати, що більше 10 тисяч осіб, а це приблизно 38%, з різних мотивів не повернулися додому. Причинами такого становища варто вважати те, що окремі особи залишилися в Німеччині чи Австрії. За кордоном зав'язувалися подружні стосунки між мешканцями різних регіонів і навіть країн. А тому новоутворені сім'ї осідали на батьківщині чоловіка або дружини. Вдома нікого із близьких не залишилося і нікуди було повертатися. Через усвідомлення безперспективності свого повернення на малу батьківщину, дехто зупинявся у місті, де знайти роботу було реальніше, ніж у сільській місцевості. Унеможливлювали повернення дорожні крадіжки документів та речей. Через перебої із транспортним сполученням репатріанти часто залишалися на постійне проживання у суміжних областях або ж у тих регіонах, куди було зручно дістатися. Частина репатріантів боялася повертатися назад. Іншу категорію склали люди, які померли під час робіт у Рейху. Після повернення доля остарбайтерів складалася по-різному. Це і робота у трудових батальйонах, служба у Червоній армії, вивезення
до Польщі та Чехословаччі. Частину колишніх остарбайтерів засуджували та репресували за зраду батьківщини, посібництво німецьким окупантам, агентурну діяльність, за їхню участь або когось із їхніх родичів у діяльності УПА та інші подібні злочини. Таких осіб вивозили на примусові роботи у виправно-трудові табори, на спецпоселення у віддалені регіони Радянського Союзу. За нашими підрахунками, на Рівненщині було репресовано не менше 3% остарбайтерів. Однак вказаний показник аж ніяк не вважаємо остаточним. Таким чином, замість співчуття і компенсації моральних та матеріальних втрат, радянською державою було ініційовано утиски і приниження колишніх східних робітників шляхом постійного пильного нагляду. Відтак, важкі роки виснажливої праці у неволі залишили глибокий слід у житті кожного остарбайтера і значною мірою вплинули на його подальшу долю.